Всім привіт, друзі! Я вам хочу показати ось такі зручні сандалі для хлопчика від бренду Lilin. Вони класно виглядають, такі не трішечки об'ємні. Тут іде ось така дуже зручна підошва, в якій буде класно бігати та гуляти. Зверху йде цікава комбінація гуми, текстилю і штучної шкіри. Ось такі прикольні пранти маємо. Це справді круто виглядає. Є регулюючі липучки, з допомогою яких легко та швидко їх одягати. Ось бачите, всередині йде устілка, така дуже приємна, м'ягесенька, з такими об'ємними бульками, щоб ніжці було комфортно. І верхня частина йде з текстильного яскравого матеріалу. Вони класно виглядають, достатньо легесенькі, будуть невідчутні на ніжці і добре фіксують ніжку з допомогою липучок. І, друзі, звичайно, що не забувайте, що вдало обирати розміри для ваших малюків, обов'язково заходьте на сайт ilovemommy.com.ua, таблиця розмірів. Далеко вам покупок!